В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску зростання захворюваності на грип та COVID-19. В Ізмаїлі пройшов святковий захід для дітей з інклюзією. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 грудня орієнтовно такі. 339 850 осіб особового складу, 5655 танків, 10560 одиниць бойових броньованих машин, 8070 артилерійських систем, 919 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6154 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1586 крилатих ракет, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10636 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1168 одиниць спеціальної техніки. Сили ППО збили два дрони типу «Шахет-131-136» в Одеській області під час атаки Російської Федерації в ніч з 10 на 11 грудня. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. Загалом вдалося знищити на півдні всі 18 дронів «Камікадзе», які випустили з тимчасово окупованого Криму. Три збили на Херсонщині та ще 13 на Миколаївщині. Інформації про поранених чи загиблих не надходило, повідомили військові. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. COVID-19 в Україні перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. МОЗ України затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації. Про отримання бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент. МОЗ України своїм наказом від 27 вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках. Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс з трьох щеплень. Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного. Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні. Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби. Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням. Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 366 осіб. Другою дозою – 24 574 особи, третьою дозою – 5270 осіб, четвертою дозою – 695 осіб, додаткова доза – 69 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою – 100 осіб, другою – 90. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 303 особи. Вакцина проти COVID-19 до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі на базі самоорганізуючого учбового простору пройшов святковий захід для дітей з особливими потребами. Дітлахів розважали казкові персонажі та улюблені герої, які подарували незабутні емоції та яскраві враження на весь рік. Подробиці дивіться у сюжеті. До Дня Святого Миколая в Ізмаїлі відбувся святковий захід для дітей-переселенців та дітей, які мають особливі потреби. Свято пройшло на базі самоорганізуючого учбового простору за підтримки благодійного фонду «Карітас Одеса» у ГКЦ. В цей день помічниками Святого Миколая стали благотворительний фонд Агентства розвитку інвестицій Южного регіону, педагогічний факультет Ізмаїльського государственного університету і «Карітас Одеса» Української греко-католічної церкви. Юним глядачам показали казкову історію та занурили у новорічні пригоди. Малечу розважали улюблені персонажі – Баба Яга, Святий Миколай та символ нинішнього року – кролик. Сьогодні на цей праздник були приглашені дітки з особими образовательними потребностями, які посещають центр комплексної реабілітації дітей. І діти-переселенці, які временно сьогодні живуть в нашому місті і посещають СОУП «Ізмаїл». Для них був організований праздник. Під час вистави діти стали рівноправними учасниками дійства, допомагаючи казковим героям. Окрім вистави, для малечі організували різноманітні конкурси, танцювальні батли та фізичну активність. Сьогодні дуже необычний день. День, коли сповняються бажання, коли діти отримують подарунки за те, що цілий рік вони готувалися до цього дню, писали письма Святому Миколаю, і ми не могли обманути їх очікування. Напередодні Нового року усі вірять у диво та чекають на здійснення найзаповітніших бажань. Завдяки святу діти хоч ненадовго змогли поринути у новорічну атмосферу, коли герої казок оживають, а мрії збуваються. Я дуже сподіваюся, що те, що відбувалося тут, добавила немного щастя не тільки цим дітям, але й їх батькам. В цьому залі сьогодні звучав дитячий сміх. Я дуже сподіваюся, що і далі дитячий сміх буде звучати тут у нас, що ці діти будуть щасливі і що у нас впереді хороше, світле майбутнє. Наприкінці заходу діти отримали солодкі подаруночки та зробили спільне фото з улюбленими казковими героями. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Ізмаїльські патрульні затримали чоловіка, який зберігав вдома, ймовірно, наркотичну речовину. Під час відпрацювання виклику в одному з будинків на вулиці Шевченка міста Ізмаїл інспектори виявили речовину рослинного походження, зеленого кольору, а також пристрій для вживання наркотичних засобів. Спілкуючись з поліцейськими, мешканець будинку зізнався, що речовина, яку знайшли патрульні наркотичної, належить саме йому. Для з'ясування всіх обставин події на місце викликали слідчо-оперативну групу. Загалом, протягом вихідних патрульні поліцейські Одеси та Ізмаїла виявили 6 фактів обігу наркотичних речовин. Одеські митники вилучили незадекларовані лікарські засоби на 2,3 мільйона гривень. Ліки були виявлені під час митного контролю багажу пасажирів одного із автобусів, який слідував через пункт пропуску Орлівка до Румунії. Громадянин України без будь-яких ознак приховування переміщував серед особистих речей ліки ринковою вартістю 2,3 мільйона гривень. Це майже у 6 разів перевищує сумарну фактурну вартість товарів еквівалент 10 тисяч євро, які при вивезенні громадянами за межі митної території України не підлягає декларуванню. За виявленим фактом складено протокол про порушення митних правил за ознаками частини 2 статті 471 Митного кодексу України. Доларжанка. На щиті повернувся справжній патріот, захисник України, воїн Ізмаїльського прикордонного загону Володимир Гончаров. Живим коридором на колінах зустріли мешканці громади свого полеглого героя. Віддати останню шану захиснику прийшли рідні, близькі, знайомі та побратими з Ізмаїльського прикордонного загону. Призвався він до війська за мобілізацію у 2023 році та у складі прикордонної комендатури швидкого реагування мобільного прикордонного загону виконував бойові завдання на Харківщині. Чин відспівування Володимира відбувся у Свято-Михайлівському храмі, в будівництві якого брав сам полеглий герой. Поховали Володимира Гончарова на місцевому кладовищі. Вічна слава та світла пам'ять герою. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 90 копійок, продати за 37 гривень 45 копійок. Євро – купівля 40 гривень, продаж 40 гривень 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний, вдень південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 4-6 градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. Вдень мінус 1 градус до 1 градусу з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.